причинах, чому вона виникла. Знов таки ж повна бездіяльність і органів місцевого самоврядування, і самого теплопостачальної організації. Якщо ми заглянемо трохи в історію, то ми можемо згадати, що минулого опалювального сезону на його початку були ті ж самі проблеми у тому ж самому місті Сміла. За рік жодним чином нічого не змінилося. А що саме відбувалося у Смілі? Колись за рішенням міськради міста Сміла засоби, які належать громаді, обліковувались на комунальному підприємстві, були передані в оренду приватним підприємствам задля того, щоб вони здійснювали цю діяльність на території міста Сміла. Це підприємство запрацювало досить невдало, накопичило боргів 85 мільйонів гривень за станом на сьогоднішній день. І на початку цього року, якщо я не помиляюсь, чи наприкінці минулого року, влада міста Сміла почала процес вилучення основних засобів від приватного підприємства і повернення їх на комунальне. За станом на сьогоднішній день НАК «Нафтогаз» не має жодної документації, за ким саме обліковуються котельні, які обслуговують мешканців міста Сміла. Тобто жодних документів на право власності чи право користування на сьогоднішній день нам не надано. Це перше. Друге, якщо в нас змінюється теплопостачальна організація, і якщо вона починає користуватися основними засобами, які до цього використовував інший постачальник, вона має за 22 статті України про теплопостачання стати правонаступником по боргах. Також ця умова з боку нового комунального теплопостачальної організації в місті Сміла не має. Питання, усім було дуже добре зрозуміло ще на протязі минулого опалювального сезону, що місто Сміла є проблемним, що там є судові процеси, там є повна бездіяльність влади і неможливість місцевої влади вирішувати проблеми, які виникають. Тобто НАК «Нафтогаз» неодноразово попереджав усіх учасників ринку, ще починаючи з весни цього року, про те, що ця проблема, скоріш за все, виникне. Відповідні доручення надавались урядом України. На сьогоднішній день жодних кроків з боку теплопостачальної компанії чи органів місцевого самоврядування зроблено не було. Це цілковита бездіяльність, яка приводить до дуже неприємних для усіх наслідків. А саме головне, що завдяки цієї бездіяльності страждають мешканці міста. Це є неприпустимим. Сьогодні я отримав десь годину тому телефонний дзвінок, що представники міста мають привезти необхідні документи в НАК «Нафтогаз». Але цю обіцянку я чув ще і минулого року, але я їх чекаю, чекаю сьогодні, чекаю завтра. І чим скоріше вони з'являться, тим скоріше з'явиться можливість подачі газу в місто Сміла. Я останній раз їх чув минулого опалювального сезону. Тобто весна, літо, початок осені, коли було тепло в нас, вересня-серпні. Ці питання їх не дуже хвилювало. Ця ситуація має бути вирішена, але, на жаль, зусиль виключно НАК «Нафтогазу» до цього недостатньо. Ще раз кажу, кожна теплопостачальна організація, вона комусь належить. Власник має нести відповідальність за стале функціонування бізнесу, яке здійснює така теплопостачальна організація. Також залучене керівництво в інколих випадках органи місцевого самоврядування. Спільними зусиллями, я впевнений, можна вирішити будь-яке питання. Було б бажання.